встановлені лаги нові. Як ви бачите, залишилися і старі використовуються матеріали. І почався встановлення першого шару підлоги. Тут буде два шари підлоги. Керівник сільської школи під Кропивницьким показує, як ремонтують підлогу в спортзалі. Кошти, а це майже півмільйона гривень, дала мати загиблого захисника Дмитра Щербаня з державної компенсації. Саме перше, що було, яке це було здивування, тому що людина втратила найближчу, і ці кошти вирішила надати так, щоб її пам'ятали найдовше. Його син навчається в нашому закладі, його племінниці. Це, як ви знаєте, багатодітна сім'я. Капітального ремонту цей спортзал не бачив півстоліття. Щедрістю родини загиблого захисника тут пишаються усі. І перша вчителька Дмитра також. Тому що люди не меркантильні. Тому що ми українці. І не одна б мама так зробила. Ми це горе розділяємо з цим селом. Дуже боляче. Коли почалася велика війна, Дмитро був за кордоном на заробітках, проте за кілька місяців повернувся в Україну. Пішов добровольцем у ЗСУ, був гранатометником, загинув на Луганщині восени 2022 року. І він все писав, мене все добре, мене все цей. Послідній було, він написав, я зі всіма скучив, я сильно хочу додому, мене все буде добре. І я не вийду пару днів на зв'язь. Ну і 7 листопада нам привезли, що він загинув. Ну, він замінив мені як батька. Підтримував завжди. Ну, ми з ним проводили багато часу, грались. Навіть коли він вже воював, вже коли переписувалися, не переживайте, все буде добре. Його ця фраза «все буде добре» завжди була присутня при ньому. Рішення про ремонт спортзалу в пам'ять про Дмитра родина ухвалювала спільно. Підтримали бажання мами. Вона сказала, що вона хоче гроші, їй сина ніхто не верне. А що була пам'ять? Згадка про нього, так як він навчався в цій школі, навчалася і мама навчалася, і дядя покойний навчався в цій школі. І вона вирішила зробити такий вчинок, ну, пам'ять, щоб була. У цій громаді приклад такої благочинності не перший. На подвір'ї цієї школи встановили дитячий майданчик у пам'ять про ще одного героя-земляка – Анатолія Безуляка, який загинув, захищаючи Україну у 2014 році. З вірою перемогу з Кіровоградщини Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».